Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 лютого. Сьогодні у випуску. Безпритульні душі. Навіщо сумським чиновникам, правоохоронцям і підприємцям бути бездомними, але з пропискою? 7 пар сумчан обрали шлюб за добу у День Святого Валентина. Історія, архітектура, краєвиди і люди. Презентаційне видання про Сумщину побачило світ. Обласні та міські чиновники, прокурори, судді, правоохоронці та військові. Безхатченки, які проживають у притулку. Не жарт, а інформація від працівників Центру реінтеграції бездомних осіб. Співробітники комунальної установи Сумської міськради запевняють, це корупційна схема, якій потрібно покласти край. Втім, за таку принципову позицію на них тиснуть та незаконно звільняють. Центр реінтеграції бездомних осіб має важливу місію – повертати до нормального життя тих, хто втратив житло та документи. Серед послуг, які надає центр – реєстрація або по-народному прописка за адресою вулиця Робітниче селище 14. Але, розповідають працівники установи, протягом багатьох років безхатченками реєстрували зовсім інших людей. Це не прості бездомні, які потребують відновлення документів, а це в першу чергу працівники міської ради, працівники обласної державної адміністрації, тобто чиновники, держслужбовці, які не знають, що там приховують, митники, так? Потім директори різних підприємств, підприємці, ті, які фізичні, помічники судді, прокурори, поліцейські. І цей список можна далі продовжувати. Така прописка може використовуватися для отримання низки пільг та субсидій. З нею можна влаштувати дитину у садок чи стати у чергу на житло. А ще безхатченком вигідно бути високопосадовцю, який переписує своє майно на дружину. Саме таких бездомних у центрі – сотні. Житлове питання, розповідають працівники центру, охоче прописатися вирішували з директором. Але минулого року на посаду завідуючого нічного перебування прийшла нова людина, яка почала ставити керівництву незручні питання. Як результат, прописувати стали менше, а виписувати – більше. Потім змінилося й керівництво центру. Андрій Гмиря, якого призначили у грудні, розпочав свою роботу з того, що звільнив принципового співробітника за начебто порушення. Зроблено це не випадково, говорять у колективі. Тому, напевне, приховати ці всі сліди краще, як розправитися з людьми, щоб прийшли нові і почали працювати з нуля і продовжувати такими діями займатися. Не довелося довго чекати на звільнення і фахівцю із соціальної роботи. Тамару Рак попросили піти, але потім поновили на посаді. Жінка зазначає, все супроводжувалося погрозами і тиском, а працівників лякали доганами. Понаймав себе цих опричників, вони там слідячі, лично за мною ходять і пишуть, хто того оскорбив, хто чай не того часу дав. У директора центра своя правда. Говорить, кадрові рішення дійсно були, але цілком виправдані. Звільнення було одно. Це я звільнив чоловіка, який за употреблення алкогольних напитків на робочому місці. Це підтверджується показаннями як і працівників центру, так і протоколом, який составила на нього поліція по статті 130. Про масову прописку псевдобезхатченків новий директор центру знає. Говорить, сумнівного спадку намагається позбутися. Так, дійсно, тут прописано, зареєстровано дуже багато людей, які не попадають. Але ці дії я коментувати не можу, так як це все було при попередньому директорі, при попередніх. За моє час тут не прописано нікого, не зареєстровано ні одного людини. На сьогоднішній день тут зареєстровано 1050 чоловік, тобто при мені вони постійно знімаються, кожну неділю там зараз знімається з реєстрації 50-70 чоловік. У добрі наміри свого директора частина колективу центру не вірить. Люди написали 7 скарг до мера Сум. Дана робота буде проведена, і ми з'ясуємо ситуацію так, щоб і не образити також і працівників, щоб вони ті скарги, які вони мені надали, скарження на утиски керівництвом, якщо вони такі будуть, то ми обов'язково попередимо керівника
це мінімум попередимо, а може будуть і інші реагування, якщо він якось себе нечемно, незаконно, не згідно своїх повноважень поводить. Тобто ми розбираємося з цим питанням. Відібрані пояснення від керівника Центру реінтеграції бездомних осіб. І наразі зараз триває та процедура, яка повинна тривати. Перша заява, скарга надійшла 19 січня, потім далі на розгляд дається місячний термін, тому 19 лютого вже можна буде про щось казати більш детальніше. Допомогти людям взявся правозахисник Олександр Соколов. Він переконаний, порушення з боку директора центру реінтеграції дійсно мали місце. Якщо мер не в стані повлияти на свого підчиненого, який, як я бачу, самоутверджується за счет людей, які є поле слабими, и занимается откровенным беззаконием, беспределом, нарушением трудовых законодательств, значит, мы будем отстаивать интересы этих людей. И я уверен практически на 100%, что правосудие будет на нашей стороне. Крім того, правозахисник збирається з'ясувати, чому прописка для безхатченків стала доступною для чиновників. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. Пільги, щомісячні виплати та поліпшення житлових умов. Напередодні Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав в обласному департаменті соціального захисту розповіли, які гарантії отримують воїни-інтернаціоналісти та їхні родини цього року. У Сумській області мешкають 4,5 тисячі осіб, що брали участь у воєнних конфліктах на території інших держав. Воїни-інтернаціоналісти мають право на безкоштовні ліки, санаторно-курортне лікування, проїзд та першочергове забезпечення житлом. Втім, востаннє військові отримували квартири у 2013-му. У державному бюджеті на 2018 рік передбачено 200 мільйонів гривень на Україну. Скільки буде на Сумську область, ми поки що не знаємо, але з нас обов'язково міністерство збере інформацію, скільки осіб і на яку суму необхідно кошти для виплати такої компенсації. Я хочу сказати, що інваліди другої групи у нас перебувають на обліку, таких осіб у нас в області 10. Щоправда, мова йде не про купівлю квартир, а про виділення коштів. Так, інваліди першої та другої групи, члени родин загиблих афганців, які потребують поліпшення житлових умов і стоять на черзі, зможуть отримати гроші на придбання житла у будь-якому будинку чи регіоні. Що стосується виплат, інваліди першої групи та родини загиблих отримують підвищену щомісячну допомогу. В цьому році, відповідно до обласної комплексної програми соціального захисту населення на 2017-2020 роки, прийнято рішення, допомогу збільшено до 1200 щомісячно, на що в обласному бюджеті виділені кошти в сумі 1 100 000 гривень. Нагадаємо, 15 лютого відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня, 1989 року, завершився вивід радянських військ з Афганістану. Тетяна Мостіпан, Сергій Матенко, АТВ. У Сумах на вулиці Харківській зіткнулися легковик та вантажівка. Двох пасажирів Мазди забрала швидка. Тілесних ушкоджень зазнав і водій. Передню частину машини буквально зім'яло від удару. Аварія на Харківській поблизу зупинки СКД сталася о 9:30 ранку. Скоро була, так? Дві скори було. А за людей теж не знаю, я продавець, тому я не виходила. Вантажівка «Мерседес-Бенз» та легковик «Мазда» рухались в одному напрямку. Причини зіткнення з'ясовують. Я їхала от по цій першій полосі, по лінії. У мене було, не було нікого. Просто чоловік не подивився в дзеркало, вирішив перестроїтися. Все, я вивернув руль і прийняв весь удар на себе. От і все. Передня частина легковика розтрощена, лобове скло розбите. Водій «Мазди» травмував руку, але від допомоги медиків відмовився. За попередніми даними було встановлено, що водій керуючий автомобілем «Мазда» за обставини, які на даний момент з'ясовуються, допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Унаслідок дорожньо-транспортної події дві людини, які були пасажирами легкового автомобіля «Мазда», отримали тілесні ушкодження, з якими були госпіталізовані до лікарні. Одна із постраждалих пасажирок госпіталізована із трусом мозку, закритою черепно-мозковою травмою та переломом ключиці. Інший пасажир отримав поверхневу рану лоба. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, Сергій Матенко, АТВ. 8 кілограмів срібних прикрас. Такий вантаж невідомі намагалися незаконно переправити до Росії. Але коштовності вчасно виявили в поїзді «Київ-Москва».
Перевіряючи інформацію про можливе правопорушення, міжвідомча група у складі прикордонників, митників і працівників СБУ оглянула один із пасажирських вагонів. В робочому тамбурі у ящику для вугілля виявили 7 пакунків зі срібними прикрасами. Наразі прикраси у кількості понад 700 штук, загальна вага яких склала біля 8 кілограмів, вилучені. Проводяться відповідні заходи щодо з'ясування усіх обставин виявленого правопорушення. Благородна мета. Обласна організація аграрної партії і Центр служби крові підписали угоду про створення банку крові. Усе для допомоги хворим дітям, важкотравмованим та малозабезпеченим людям у разі екстреної потреби. До новоствореного життєдайного резерву свою кров здали і самі аграрії – партійці, керівники і працівники сільгосппідприємств. Зранку з півтора десятки аграріїв прийшли до Сумського обласного центру служби крові на донацію. Доки партійці проходять обов'язковий експрес-аналіз та медичний огляд, керівник обласної організації аграрної партії Сергій Карпенко і директор центру служби крові Наталія Трофименко підписують спільну угоду про створення банку крові. Минулого тижня у важкій дорожньо-транспортній пригоді на трасі біля Степанівки зазнав серйозних травм 22-річний юнак. Хлопця з родини аграріїв вдалося врятувати завдяки десяткам людей, які відгукнулись на заклик про допомогу. На минулому тижні, значить, була така аварія в Степанівці, і всі небайдужі відкликнулися на нашу просьбу допомогти Жені вийти з такої критичної ситуації, здати кров. І дуже, дуже вдячні ми як сім'я. На сьогоднішній день цей хлопчик вже прийшов до тями. Я думаю, що він буде жити благодаря небайдужим людям. До когорти небайдужих належить і сам керівник партійної організації Сергій Карпенко. Він не вперше долучається до благородної справи донорства. Говорить, саме ця жертовність і милосердя десятків сумчан, які миттю готові поділитись власною кров'ю заради порятунку незнайомої людини, надихнула його діяти заради інших. В этом году мы решили создать свой банк крови для аграрной партии, для того, чтобы можно было более оперативно помогать людям. Потому что иногда кровь нужна срочно, и пока люди могут приехать, не всегда оно получается. Так у нас он будет, в любой момент может использоваться, и также наши однопартийцы и все небезразличные могут в любой момент в течение времени прийти, здати кров, і вона спасе чию-то жизнь в очень трудну минуту. За мить до початку донації пан Сергій зізнається, поділитись власною кров'ю та ще й у день закоханих з ним прийшли й члени його родини. Хочеться як-то в своїй житті залишити добрий, хороший поступок, допомогти кому-то чоловіку, спасти його. Так, вже це сильно, але спасти кому-то життя. І буду своїм друзям советувати, говорити, що у нас є свій банк. Пускай приходят и помогают другим. Сегодня мы пришли сдавать кровь всей своей семьей вместе с женой. Как раз оно символически, день влюбленных. С нами тоже наш зять Богдан. Поэтому мы будем, это дело у нас теперь семейное. Не тільки родина здає кров, а ще й співробітники агропідприємства «Хлібодар», що господарює в Степанівці. А ви коли-небудь здавали раніше? Здавав. І плазму постійно, кому-то не понадобиться зі Степановки, якась аварія, і здаємо, їздимо. У Сумському обласному центрі служби крові говорять, ініціативу створення банку крові від аграріїв, які добре відомі своїми соціальними проектами, вони щиро вітають. Аграрії наші обробляють землю, вони цю землю захищають, але завжди знаходять час допомогти іншим, прийти на допомогу. І серед таких соціально важливих проєктів, справ є і донорство. Як показує досвід, до них звертаються люди, люди, які малозабезпечені, люди, які потрапили у біду, які захворіли, які ось нещодавно хлопець потрапив у аварію. І сюди приїздив і Сумський район, і місто Суми йшло звідсюд, і члени аграрної партії, і аграрії, і люди інших професій. Банк крові – це не буквально банк крові, так, звичайно, ні, але це буквально банк, де зберігається доброта. Часточку своєї доброти подарувала присутнім ця дівчинка, яка прийшла підтримати своїх рідних, почесних донорів України.
Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Сумщина – край, що чарує та надихає. Таку назву має книга, присвячена Сумській області. Її історії – містам, селам, архітектурі, природі та людям. Видання готували майже 10 років і яскраво презентували у Сумах. Яскраві книзі – яскрава презентація. Творчі колективи підготували тематичні виступи, присвячені перлинам Сумщини. Тут і кролевецькі рушники, і Конотопська битва, і Глухівщина у творчості Кобзаря. Але у центрі уваги все ж книга – здійснена мрія її творців. Ідея в мене виникла 10 років тому. Весь колектив жив цією книгою багато років. В течение последних несколько лет мы собирали материалы, работали с архивами. Книга презентационная, у нас никогда не было презентационной книги именно о области, которая будет говорить о достояниях и о сегодняшнем, и о завтрашнем дне. Редактором і одним з авторів є Еліна Радченко, яка присвятила роботі над книгою 5 років. Говорить, це був час нового справжнього пізнання Сумщини. Було дуже цікаво відкривати для себе Сумщину, було цікаво знайомитися з людьми, слухати їх історію. І можу сказати, що цю книгу дійсно писали. Ми лише розкривали ці історії, а створювали ці історії люди. Люди, які жили до нас, це відомі історичні постаті, люди, які створюють сучасність. У книзі багато фотографій різних куточків області. Більшість світлин зробив відомий сумський фотограф Сергій Колєсніков. Мы объездили очень много, ну, точнее, мы объездили всю область, очень намотали очень много километров. Очень много узнал о Сумской области, много мест для меня были открытий. Вот, ну, много, конечно, я и знал, и был, ну, и так также было много, которые для меня были что-то такое невероятное. Обласний центр має презентаційне видання «Суми вулицями старого міста». Тепер з'явилася якісна і цікава робота, що дає уявлення про весь наш край, зазначає губернатор. Ця книга має бути не на рік, не на два. Це книга, яка має говорити про одвічні цінності, про наш край, про те, що було до нас, є зараз і буде після нас. Якість поданого матеріалу, вона просто викликає, знаєте, захоплення. Суми, як обласний центр, теж у книзі. Мер, який вже погортав сторінки видання, не приховує свого захоплення. В цій книзі є архітектура, є місцевість, є географія, є природа. І в цій книзі є головне – є люди, є пам'ять, є історія. Саме та історія, яку ми з вами ніколи не повинні забувати. В одній книзі показати всю Сумщину неможливо, говорять автори. Тож міркують над тим, аби продовжити роботу. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. Чотирнадцяте лютого – Всесвітній день комп'ютерників. Одна з найбільших колекцій електронної техніки України зберігається в музеї Сумського державного університету. Всього там налічується майже 400 експонатів. Якими розумними машинами користувалися фахівці минулого століття – дивіться у сюжеті. Музей комп'ютерної техніки СумДУ створили у 2005 році. Він – один з перших в Україні. Викладачам та студентам вдалося назбирати цілу колекцію приладів. Електронні обчислювальні машини, накопичувачі на магнітній стрічці, блоки пам'яті та арифмометри. Усього близько 400 експонатів. Алфавітно-цифровий пристрій друку. Подивіться, яка махіна, да? Оце як він працював? Він працював повністю, формувалася текстова інформація на аркушах. Ну, так, велика друкарська машинка, давайте так я вам поясню. Це механічна велика друкарська машинка. Так. Ну, а сьогодні пристрої для друку, ті струйні принтери, вони вже в руках розміщуються. Є у комп'ютерному музеї і перші аналоги сучасних смартфонів. Вони теж легко вміщуються у руці, проте телефонувати за їх допомогою неможливо. Ви бачите, тут є така клавіатура спеціальна, так? Додаткова, і калькулятор. Тобто телефон, пам'ять і картотека.
такий цікавий пристрій. Вартість цього пристрою тоді була, ну скажімо, на рівні автомобіля. У музеї представлені навіть винаходи 19 століття. Серед таких раритетних зразків – пристрій для друку на перфокарті. Можна побачити, наприклад, як перфокарти виглядали, вибивались тирочки спеціально, і можна було зчитувати, записувати, а потім зчитувати інформацію. Те, що комп'ютери матимуть нинішній, звичний для нас вигляд, було важко й уявити, говорить доцент кафедри комп'ютерних наук. Віктор Авраменко працює в університеті ще з 70-х років. Згадує, для друку тоді використовували цілі стоси паперу. Перші прилади займали пів кімнати і працювали повільно, з перебоями. Та вже тоді студентів активно залучали до роботи з технікою. Тоді в навчальному процесі у нас було задіяно дві електронно-обчислювальні машини «Промінь» київські, між іншим, і одна машина на «Ірі», це була типова така машина для всього СРСР, і були аналогові обчислювальні машини. Все це ламалось, як хотіло. Через те ми повинні були спочатку ремонтувати перед кожним практичним заняттям, а потім студентів запускали. Сьогодні у час розвитку інноваційних технологій розширюються і можливості студентів. Разом з викладачами вони проєктують та розробляють власні проєкти. Енергозберігаючі лампи, пристрої для вирощування рослин без участі людини та справжніх роботів. Якщо вам потрібно, щоб чоловік не лез в якусь агресивну середу, да, це може зробити така железяка, яку, в общем-то, не сильно жалко. Якщо на ній буде стояти камера, вона може передати цінну інформацію без того, що чоловік буде підвергнутий якомусь, наприклад, агресивному воздействию. Ось зразок нашого безпілотного апарату. На ньому пластикові бутилки, тому що він випробувався в досить жорстких умовах. Ми намагалися відпрацювати автономну навігацію без GPS. Сьогодні для студентів організовують IT-школи, комп'ютерні курси. Свої центри в університеті відкривають іноземні компанії. В цьому навчальному центрі студенти вивчають проблеми, які пов'язані з операційними системами, скажімо так, вивчають взагалі адміністрування і проблеми з операційною системою Linux, Unix, мову програмування Python, мережеві технології, VoIP-технології, багато-багато іншого. Центр обладнаний сучасним серверним обладнанням, де можна адмініструвати, вивчати особливості адміністрування серверів тощо, обладнання IP-телефонією і сучасною комп'ютерною технікою. Навчальні IT-центри відкриті для студентів факультету електроніки та інформаційних технологій усіх спеціальностей. У СумДУ знають, їх унікальний музей ще поповнять винаходи талановитих випускників університету. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. 14 лютого – свято закоханих. На Сумщині у день Святого Валентина стало на 40 подружніх пар більше. Саме стільки молодих людей взяли шлюб і дали обітницю любити. В першу річницю проєкту «Мін'юсту шлюб за добу» в одному з торгових центрів Сум одночасно 6 пар наречених побралися у стилі джаз. Без довготривалих підготовок та зайвої бюрократичної тяганини закохані наречені вирішують одружитися. Дата обрана не випадково, говорять, поєднати долі й серця у день всіх закоханих – це романтично. Чого саме 14? Ну, день такий, день закоханий. День закоханих. Ми тому вже на праздник. Ми вже праздник, не захотіли. Так, так. Самий прекрасний день для влюблених. Ми будемо любити. Будем надеяться, что все будет в нашей жизни хорошо. Чтобы запомнить дату. Мы влюбленные. Это наш праздник. Після маршу Мендельсона традиційний елемент церемонії. Шановні молодята, чи по добрій волі і взаємній згоді ви вступаєте у шлюбний союз? Наречена, відповідайте? Так. По добрій волі і взаємній згоді вступаєте у шлюбний союз? Так. Кохання панує у світі, воно поза віком і поза часом. Юлія і Павло переконані, вони 100% перевірили свої почуття. І на думку нареченого, кращого подарунку найкращій жінці годі й шукати. У нас дуже особлива історія, почалася вона 15 років назад. В управлінні юстиції Луганської області. Вместе працювали, вместе служили родині. Сьогодні служимо тут. Дуже хороший подарунок на 14 февраля.
Юля, як працівник юстиції, на власному прикладі відчула переваги сервісу «Шлюб за добу», бо заяву на реєстрацію подала напередодні ввечері. Історія цієї пари почалася 14 лютого, але рік тому, тож і весілля вирішили призначити на день знайомства. Молодята кажуть, не вірили в заочне знайомство, ініціативу проявили друзі. А згодом і відстань між Лебедином і Сумами не завадила коханню. Я просто розказувала про те, як я займаюся общественною діяльністю, везде все успіваю. Говорить, ти така активна, у мене такий самий активний друг є, такий везде і на роботі успіваєте, і сім'ї уділити увагу. І як-то ми почали так заочно общатися, виходить, і вирішили, я буквально пару днів пообщалися, я вирішила, що потрібно зустрітися, я к нему, ми взагалі з другого міста, я приїхала к нему в другий город. Попить кофе, так сказати. За рік існування проекту «Шлюб за добу» в області побралося 370 пар. Це свідчення того, що послуга дуже популярна. Наша молодь сьогодні не хоче довго думати і очікувати відповідної дати, яка буде встановлена через місячний термін. Вони хочуть одружуватися в той час, в тому місці і в тих умовах, які пропонують вони. Ми йдемо на зустріч. І сьогодні ми бачимо, що в нас уже в «Шлюбі за добу», в цій церемонії у Сумах 7 пар одружиться, в Тростянці 4 і взагалі по області до 40 пар буде одружених сьогодні. І більше того, саме цікаве, що ще можна встигнути сьогодні до 24-ї години подати заяву на одруження, волевиявлення своє висвітлити, а також і одружитися ще встигнете. Тому ми сьогодні працюємо для вас. Біля альтанки, в театрі, у філармонії та на природі. Шлюби реєстрували там, де хотіли молодята. І обіцяють, продовжать підтримувати закоханих і в їх бажання створити незабутню весільну церемонію. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Червоні листівки, квіти та подарунки. Італійці цього дня дарують одне одному солодощі. Поляки відвідують Познань, де зберігаються мощі святого. А німці прикрашають стрічками лікарні, адже вважають Валентина покровителем психічно хворих. Як святкують сумчани 14 лютого – дивіться далі. Я думаю, когда только начинаются отношения, большая любовь, еще важно. Уже, конечно, со временем не так, но... Как вам сказать? Жизнь скучна, и сам себе придумаешь развлечения. Прям способствует вот это. Просыпаешься, и такое настроение сразу любовное, романтическое. Вот. Поэтому всем влюбленным нужно праздновать, вместе проводить этот день. На час, коли дуже багато жорстокості, я думаю, потрібно святкувати любі свята, тим більше, якщо це свято закоханих, безперечно. А як святкуємо? Святкуємо, даруємо один одному з дружиною дарунки. Потім у нас, я працюю в університеті, у нас дуже цікава така програма святкова там, концертна. Відвідуємо цей захід, от таким чином святкуємо. Привіталися зранку один одного, дітей привітали, діти нас, а подарунки вже які, по Валентинки подарували і все. Можемо святкувати, можемо і не святкувати, тому що, як сказати, ні з чим. Дуже бідні зараз пенсіонери, їх обіжають сильно. Платежі подимають, все платить ніщо. Подарую дівчині цвіти і підемо де-небудь відсвяткуємо з нею. Потрібно любити і бути любимими. І вам цього бажаю. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.